Енергійна, але така виважена. Зберігаючи холодний розум, вона впевнено наближається до олімпійської ліцензії. Борчиня Тетяна Кіт. Чим жива, коли сходить з килима, і якою бачать її близькі? Будемо дізнаватись. Майстер спорту міжнародного класу із вільної боротьби. Чемпіонка Європи серед кадетів і молоді. Призерка чемпіонатів світу серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. Тренер Андрій Стадник. Добрий вечір. Добрий вечір. Я Таня, спортсменка, займаюся любов'ю. Я Іра, дуже приємно. Це моя студія, творча студія Айка. І ми тут займаємося живописом, вчимо дітям, дорослих малювати, всіх бажаючих. Сьогодні з вами попрацюємо з акриловим живописом. Місце нашої зустрічі не випадкове. Тетяна в дитинстві 3 роки вчилася в художній школі після того, як покинула спортивну гімнастику. Я вам зараз дам фартушок. У нас він такий творчий дуже, ми самі його розписуємо. Ви, коли закінчите майстер-клас, ви можете поставити свій слід, щоб ви тут були в нашій студії. Добре, обов'язково слишком. Тут творить мисткиня Ірина Бардин, яка проведе для борчині майстер-клас і допоможе згадати давні творчі навики. Для картини обрали теплі тони. Спершу наносять фон. Тим часом спортсменка згадує, малювати по декілька годин за мольбертом їй було непросто. Адже за натурою дуже енергійна і непосидюча. Я не можу це витягувати, так от вимальовувати. Я люблю швидко все, щоб так в мене на скору руку все виходить якось. Певний час Тетяна поєднувала заняття живописом із тренуваннями з вільної боротьби. Аж поки наставник не сказав обрати щось одне. І дівчина залишилася в спорті. Та ніколи не пошкодувала про свій вибір. Це приємно, ці всі емоції під час, коли ти перемагаєш. Хоч і шлях до перемоги він важкий, і сльози, і все буває на цьому шляху, але то того варте. Проте малювання досі залишається у житті нашої героїні і навіть допомагає їй під час виснажливих підготовок до змагань. Я просто коли ганяю вагу, то в мене в голові, от, що не можна, я завжди я хочу їсти. І хоч я не хочу їсти, але я собі внушаю, що от я там не поїла, а коли я малюю, то я відволікаюся. І то. Також любить взяти до рук зошит і олівець перед змаганнями, щоб зняти нервове напруження. При повороті ви його не натискаєте ще більше, а навпаки легко. Не отак. Майже не торкаючись. Поки на полотні виростають химерні водорості, Тетяна зізнається. Думала, буде простіше. Тривала перерва, дається в знаки. Та все ж майстер-клас викликав ностальгію і бажання творити із фарбами частіше. Бо це хороший помічник у боротьбі зі стресом. Дівчина мріє вдосконалюватися і навчитися малювати портрети. Ми тепер можемо ще тут закручувати і в тих робимо світліші. Атлетка зізнається, не любить притлумлювати свої переживання. Довести до сліз мене дуже легко. Я отак в плані такому і емоційна людина. Мене будь-що може довести, що від щастя я можу заплакати, що від обіди якоїсь. І ось результат 2-годинного майстер-класу. Обов'язковий штрих – підпис автора картини. Мені дуже сподобалось, тому що я дуже давно фарбами не малювала. Певно, в 8-му класі, коли була, то мій останній такий досвід був. Ну і наостанок ще один ритуал від художниці Ірини Бардин. Ми після закінчення малюємо на наших фартушках. Ви можете вибрати колір, який вам подобається, і залишити свої сліди, щоб ви працювали, робили свій живопис. Вибираєте собі колір. Я виберу золотий. Це буде слід моєї майбутньої золотої медалі. Круто. А це дружня і весела компанія нашої героїні – Оксана, Настя, Христина і Алла. Усі борчині. З ними Тетяна проводить час на тренуваннях, з ними і живе під одним дахом. Зараз дівчата кавують у закладі соціального проекту «Горіховий дім». Кіт зізнається, солодощі – це те, від чого вона не може відмовитися. Я навіть коли вагу ганяю, то мені краще солодке щось з'їсти. Там менше, обмежуєш себе в харчуванні, але я краще собі щось... Не доїм такого, але з'їм солодке обов'язково. Давня проблема – заставити її сказати, скільки вона важить. Ну, кожен день питаюся, Таня, скільки ти важиш? А вона така, та я сьогодні не важилась. Подруги розповідають, Тетяна дуже креативна, навіть у побуті. А ще врівноважена і
відповідальна. Знаєте, я така наденергійна і я все так роблю дуже поспіхом. І коли я дивлюсь на Таню, в мене такий заряджаюся таким спокоєм. Вона така спокійна, виважена і все робить так, знаєте, правильно. Вона завжди дає поради, які потрібні іменно ту хвилину, коли вони дійсно потрібні. Також вона весела і вона зразу якось притягує до себе людей. Я коли прийшла, вона вже була для мене великою спортсменкою. Я ніколи не думала, що ми будемо так близько дружити і тим більше тренуватися разом. Марічка Колачковська, Володимир Квітковський, Юрій Герасимов. Західнет новини.